Три фури з медичним обладнанням доставили з Німеччини на Вінниччину. Вантажі зібрали брати-вінничани, які довгий час живуть за кордоном. Це Віталій Костюк та Павло Михайлов. Благодійники привезли понад 50 фур харчування, медичного обладнання та засобів гігієни. Від початку повномасштабного вторгнення російських окупантів брати надали допомогу Україні на 5 мільйонів євро. Багатофункціональні ліжка, матраци, тумбочки, інвалідні візки та апарати для гемодіалізу. Таку допомогу з Німеччини привезли волонтери. Брати Віталій Костюк та Павло Михайлов уже багато років живуть за кордоном. Але повномасштабна війна повернула їх в Україну благодійниками. Ми вже привезли більше 50 вантажів гуманітарної допомоги. І ще один був вантаж, це один состав, це 9 вагонів, ми також його завезли. Загальна кількість, яка на сьогоднішній день зайшла в Вінницьку область гуманітарної допомоги, оцінюється приблизно 5 мільйонів євро. Віталій Костюк та Павло Михайлов родом з Вінниччини. З лютого 22-го року збирають та за власний рахунок доставляють з Німеччини усе, що потрібно українським лікарням, військовим та переселенцям. Проживаю близько 20 років у Німеччині. Та з початку повномасштабного вторгнення ми з братом організували дорогу гуманітарної допомоги в Україну та зробили дуже багато для нашої країни у цей складний час. Перед збором вантажу меценати спільно з військовою адміністрацією визначають потреби медичних закладів, зокрема тих, які займаються лікуванням та реабілітацією поранених бійців. Дуже багато є у нас питань щодо реабілітації поранених військових, тому сьогодні дуже багато передали засобів реабілітації і 50 мультифункціональних ліжок, які будуть передані щодо потреб лікарень, в яких лікуються наші поранені військові. Марина Зелена, Дмитро Лісовський, телеканал Вінниччина.